Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Московський геть. Шарж. Одного тихого вечора, коли на зелене місто, мов крізь синє скло, світив місяць і в теплому повітрі стояв дух липового цвіту, нас, троє сивовусих дідів, почувши звуки оркестру, що долітали із городського саду, всі разом гукнули в три баси: «Ех, матері його ковінька, чи ж і ми не парубки?» Взяли костур'ї в руки, підняли вгору шапки і, позичивши по дорозі в якогось сірка очей, прямісінько посунули, як троє кабанів, у панський квітник усередину саду, де рій роєм гули й бриніли панянки і паничі. Гай-гай, ой, гаю мій розмаю, зелений мій жалю. Так, як буває ото людині, коли вона натрапить на веселу квітчасту галявину в лісі, де колись вибрикувала жвавим хлопчиком, так і нам одразу стало поміж цих живих, рухливих квіток. Смутком тим, як вітерочком тихим весняним, так і обвіяло нас, старих пеньків. Продерлись ми вовкулаками крізь натовп, та швидше, шусь за кущі, де раніше ще навідали серед гущавини широкий камінь. Посідали. Чи то ж бо не розкоші, чи немає їх у світі? Отак праворуч над зеленим висвічує місяць, ліворуч у тінях старі скелі сумують, а десь під скелями геть-геть у низині блискучий струмінь грає. Ні за що не скажеш, що то не срібло живе кипить на промінні. Розгомонілись, розгулись ми, як ті жуки на ясну годину. Про що, спитаєте? Та про все, що на губу спаде та на око. Поблизу од нас засіла на лавочці під оріхом пара молодят. Він студент, вона, видимо, учителька або курсистка. Чуємо, гомонять по-українськи. Тільки він же чеше, як шовком шиє, а вона двоє-троє слів по-українськи скаже та й знову на московське перескочить. Так як ото буває іноді перо в руці згецьгається, що ти хоч одно ним писати, а воно штрик-брик свої якісь кадлючки виводить. «Не буде нам з цієї панни українки», – хитнувши головою, твердо сказав Петро Сидорович. «Уже й не буде», – завважаємо йому. «Підучиться помалу, поживе між українцями, то й залюбки стане українкою». Так же не можна, щоб усі одразу почали говорити добірною українською мовою. А крім того, ви погляньте на цього юнака, піддержує мене наш третій сивий товариш. Отакий живчик, та щоб він не наламав її на своє. Чули, як ото кажуть: «Боже, Боже, чого та любов не зможе?» А той же юнак справді упадає коло панни, як у око не вскочить. І в одно їй ухо, і в друге нашіптує, і в очі загляне, і за ручку візьме. «Все одно й любов нічого не поможе», – упирається Петро Сидорович. «Ну, може, прикинеться українкою на якийсь час, а потім знову по-московськи буде говорити. Я вже по голосу її чую». І, перемовчавши, він доказав тихіше: «Муха така сидить у ній. Московський гець прозивається. Така клята й уперта муха, що коли оселиться в якій панні, то вже ні просьбами, ані грозьбами, нічим ви його не виженете з неї, поки й віку тієї панни». Сміємося. Петро Сидорович завжди щонебудь вигадає. «Чого смієтеся?» – суворо промовив він до нас, натоптуючи тютюну в люльку. «Миколу Степановича Марченка знали?» Хто ж його не знає? І його дружину Марію Миколаївну, що того року на Покрову померла, знаєте? Як? Хіба омерла? Диву дивуємося. Омерла, хай Бог прощає гріхи її. Захворіла на гарячку і померла. Можна було сказати, що вона не українка. Та що ви, Петро Сидоровичу, жінка відомого українського діяча, виступала в українських концертах, спектаклях, працювала в просвіті. Нащо питати?
Жінка відомого українського діяча, гірко повторив за нами Петро Сидорович. Ось послухайте, що він мені сам своїми устами розказував, коли я пішов провідати його в Тузі через тиждень після смерті Марії Миколаївни. Розказував все, як на сповіді, плакав, чуб на собі рвав, ридав, як мала дитина. Пам'ятаєте, який замолоду був Микола Степанович? Не козак, орел, щирий українець, сміливий протестант, на слово твердий, як криця. Бувши парубком, отож і набачив він свою Марусю. Не пам'ятаю добре, де саме, здається, чи не в Харкові, на вечірці. Українські пісні співали. Висока, караока, з чорною шовковою косою. Як стала, як глянула, труснула намистом, стрічками замаяла, та ще й заспівала. Микола Степанович сам не свій, аж сяє. Ось коли довелося побачити правдиву українку. А українок за ті часи, мусимо знати, було дуже мало. Після співу туди-сюди одразу знайомитися з нею. Тільки прислухається, аж наша панна за сценою уже не та. Він до неї по-українськи, а вона по-російськи, а вона по-російськи. Та не як-небудь з акцентом. Микола Степанович, самі знаєте, людина вперта і рішуче хвалиться. Я таки зроблю з неї українку. Почав він за нею впадати. Став український носити книжки, ноти. Як день, як ранок, він уже там, тільки що ж, і рада вона йому, і горнулась би до нього, і сама дівчина українського роду. Ну, говорити по-українськи аж плаче та не хоче. А він теж свого наміру держиться твердо. Про любощі, про женихання ані словечка. Научися, мовляв, спершу по-нашому говорити, тоді й про женихання буде розмова. Водилися так вони щось довгенько. Ні той не піддається, ні друга. А розійтися не розходяться. Шкода, до серця одному припали. Аж ось весна. Розвелися сади, трава зазеленіла, квітки порозквітали, надійшли зірні вечори. І ось наша Марія Миколаївна таки заговорила. Як той шелест вишневих садків, як смуток срібної сопілки, як музика весняного вітерочку, того тихого, балакучого, полилася з рожевих панянських уст рідна українська мова. А ще до того карі очі, а личко свіже, як вишневий цвіт біленьке. Ех! Оповідач махнув рукою і, нахмурившись, почав щось собі сердито буркотати. Овечки дурні, ялівки, і ще по ворожках бігають, чарів якихось там шукають. Та будь я панянкою, та ще з чорними бровами. Не то живого чоловіка, я б з тією мовою пеньок би закохав у себе. Він зітхнув і почав говорити далі. Так, кажу, заговорила. Микола Степанович – артист щодо мови, художник. Знає толк, як ніхто з учених філологів не знав, і кохається у ній, як риба в воді, а птиця в повітрі. Почув? Вухам своїм не вірить. Де? Коли? У кого навчилася вона так говорити? Звідки у неї той таємний чар, ті пахощі рідної мови, яких ніяк не впіймають в своїх модерних віршах та поезіях наші городські поети та письменники? А я ж, каже, із самого малу на селі жила. У гаї по оріхи з дівчатами ходила. Щурить вії, лахідненько у вічі йому зазирає і сміється. Ну, видиме діло. Край прив'язали його до себе, як ланцюгами. Почалося оте саме, як то кажуть, кохання. Видався якось один вечір, хороший-прихороший, над вечорами вечір. Місяць, солов'ї, теє другеє, жаби десь кумкають так, що от в школі діти гуртом молитви вичитують.
Розцвічена груша кучерява арками позагинала віти свої білими гірляндами замаяні. Згадував він і тепер тую грушу. Казав, так тобі горить на місяці білим цвітом огнем, міниться, то засяє, то темніє, то засміється, то охмаріє. Багато іще дечого такого казав він про той вечір, та воно мені не в голові, позабував. Сидять ото вони на ганочку, цілуються, шу-шу-шу, та-та-та. Щось собі, як у гарячці, шепотять, а що саме, того й самі гаразд не тямлять. Не тямлять та й не дослухаються, як це завжди в такій оказії буває. Коли чую, каже, ніби щось торк мене в груди. А прислухайся, но, що то це вона говорить? Прислухався, а вона аж захлинається по московському січе. Милий мой, желанний мой, щастя моє, радость моя. Ніби це бер холодної води, бурх йому на голову, поза спиною, по грудях попливли холодні патьоки. Лихо. Марусе, Марусе, опам'ятайся, це ж ти знову заговорила російською мовою. Будить він її, як заснув, а вона, ах, милый, в этот прекрасный миг я не могу и не хочу притворяться перед тобою. Бросим эти выдумки, Коля, и не будем омрачать себе минуты нашего счастья. Правда, дорогой? Ангелом праведним дивиться йому в вічі, кучері його рукою гладить. Микола Степанович скрипив серце, стіпив зуби, легенько визволив свою голову з обіймів, підвівся. По-московському я можу сказати вам тільки двоє слів. До свидання. Повернувся і пішов. Марія Миколаївна розумна була жінкою. Певне, не дурна була і панною. Бачить, піде і більш не вернеться. Склала вона руки на колінах, голову, як сирітка, схилила, та так смутненько, услід йому вже по-українськи. Микола, то це вже ти й покинув мене, бідно? Як той дзвінок срібний задзвенів у саду. Микола Степанович спинився, аж назад похитнувся, ніби його віжками назад потягнуло. Повернувся він до неї, на грудях руки склав, дивиться. Ну що мені робити з тобою, зрадлива дівчино? А далі до неї. Взяв однією рукою отако за станочок, притиснув її щільненько до себе та й став у неї правди питати. А не будеш? А не будеш? А не будеш? Та за кожним разом цмок її в губи, а вона тільки не бу. Коли б якому дурневі прийшло в голову, стоячи за кущем, полічити, скільки разів він спитав її, а скільки вона йому обіщала, певно, не вистачило б йому пучок на його пришелепуватих руках, а може й на ногах. Словом, діло налагодилось, і налагодилось, бачите, добре. Повінчались, живуть ото вони собі, живуть тиждень, 2, місяць. Ні одним московським словечком, ні однією чужою піснею не були похмарені медові дні молодожонів. Здавалось, усі московські примхи з корінням були виполоті у молодої. І з хорошої панни починала вистигати молодиця, як корогов, як Божая слава. Микола Степанович радіє та дякує долі, що послали йому таку дружину. Вірив, що так уже й буде, поки й життя їх подружнього. Та, видно, прийшов той час, і він мусив звіритися, що спізнав він її, та ще не зовсім. Бачив він тільки її, яка вона в любощах, на милій розмові, а яка буде в серці, того ще й не бачив. Як без хмарних днів не буває літа, так немає того подружнього життя без хатньої чвари. Прийшов той час, коли й вони мусили погіркатись. Хто не був жонатий, той хіба не знає, що така баталія в хаті починається зранку. Він одно слово, вона друге. Спершу по новинці, звичайно, делікатно, легенько. Дедалі сміливіше, гір-гір, гір-гір.
Завелися так і к півдню, тільки луна йде по покоях. Сваряться, проте сваряться пристойно, своєю таки рідною мовою. А далі візьми він та й кольни її якимось словцем кудись у болюче. А він цього, як може, знаєте, уміє. Вона пик-мик щось хотіла в собі стримати, а далі, як на пружині з рідної, раптово перескочила на московську мову, так ніби тріснувши, розсипалася ракета. Это тиранство, это грубиянство, это не жизнь, каторга. Что это? Да по что? І посипала, і посипала. Слухає він і вірить, і не вірить. Що це, навсправжки, чи це жарт? Коли жарт, то я попрошу тебе, щоб був він оце в останній раз, не последний раз, а с этого дня будет так всегда. Можешь себе ломаться на своей мове сколько тебе угодно, а я не хочу этого, сил моих нет, довольно. Не буде так, гримить Микола Степанович. Нет, будет, так должно быть, так будет, будет, будет. Він. Мій дім – це моя держава, в моїй державі я прошу розмовляти тільки державною мовою, та по столу кулаком грюк. Вона руки в боки, голову вгору, блись очима, та так стиха. Плевать я хотіла на твою державу і на твою мову. Ага, ось воно як. Ну, добре ж. Взяв він шапку, лясь дверима. Затихло. Як затихло, та й затихло. Так і к чортовому батькові зовсім затихло. Минає день, другий. Не говорять вони ні на якій уже мові. Позачинялись він в одній, вона в другій кімнаті, дожидають, хто перший піде на мир. Щось на 5-й чи на 6-й день до жінки в кімнату увійшов Микола Степанович, змарнілий, проте суворий, незламний. Мовчки поклав перед нею написаний про розвод папір. Показує рукою «підпишися». Вона зіскоса прочитала, прикусила губу, вхопила перо й сердито чиркнула. Припала до столу головою та й зайшлася слізьми. Як після весняного дощику громового, так стало тихо, ясно та радісно в покоях Миколи Степановича після тих сліз. Сидять обійко на канапі, пригортаються, як та пара голубів, буркотають. Жаліється вона Миколі Степановичу. Що воно часом буває зі мною, то я й сама не знаю. Тільки почую, буває, з уст інтелігентної людини українську мову, або побачу книжку чи газету нею написану. Зараз у грудях, десь коло самого серця, щось починає ворушитись. Ворушиться, та так ніби аж гуде, дж, коле аж у ніс шпигає. І відразу бере мене таке серце, така злість, що всю пориває плюватись, перекривляти тую мову, а книжку аж руки тремтять, так хочеться порвати, пошматувати, ногами потоптати, так ніби це якесь мені наводження. Микола Степанович, людина смілива, небоязка, ну а в силу нечисту трохи вірив. А чи знаєш що? Радить їй. Як будеш у Києві, не полінуйся, сходи в святі печери. Хай там покроплять тебе святою водою. З'їздила вона ото в Київ. Чи була в тих печерах, чи ні, вертається додому, весела, радісна, цілий оберемок нових книжок українських та нот навезла, хвалиться. Ну, тепер вже все минулося. То й слава Богу, легко зітхнув Микола Степанович. Лаврентію Гавриловичу, звернувся оповідач до мене. Ви не знаєте, буде років із 40 чи більше, як оженився Микола Степанович. Більше? Ну, от і я кажу. Більше 40 років прожили вони з того часу, і ні одного російського слова не почув він од неї. Спершу, правда, іноді під гарячий час трапляло, що у неї почне, бувало, кудись ніби на московське заскакувати язик. Та в ті часи вона хапала себе рукою за губи і вибігала в другу кімнату. Перечекає і знову така ж, як і була. А далі й те минулося. Він працює на українській ниві,
Вона йому, як вірна дружина, в тому не заважає, не докоряє, як це часом буває у нас. Ще й сама іноді ні, та й допоможе то тим, то сим у рідній праці. Про те, що колись було, Микола Степанович забув і думати, й гадати. Так і не згадав би він про це, може, поки б і не помер. Та слухайте, що було далі. Занедужала ото вона. Кажу, помирає. Лежить, огнем палима, словами блудить. Божа воля, каже лікар Миколі Степановичу, будьте мужні, ваша дружина помирає. Заплакав Микола Степанович, пішов, щоб востаннє попрощатися з своєю старенькою дружиною. Увіходить до хворої, а вона дивиться на нього і не впізнає вже. Дивилась, далі по-московськи. «Кто ти, таїнственний незнакомець?» Морозом сипонуло Миколі Степановичу за спиною. Підійшов він до неї і став хрестити. «Дух Святий з тобою, Марусе, опам'ятайся. Недобре тобі, серденько. Може, помреш, не оскверняй же себе московською мовою на останній твоїй дорозі». Вона глиб на нього, дивиться, впізнає. «Ах, вот это кто! Это ты, тот господин, что всю мою жизнь отравил своею глупою мовою, хамскою, проклятою. Это ты, тиран мой, это ты, мой изверг!» Очі у неї, мов чужі, незнакомі, так гостро, нелюбо дивляться на нього. Микола Степанович окам'янів. Стоїть? «Чего стоишь? Уходи прочь, не подходи ко мне, дай хоть умереть мне культурным человеком». Далі мрійно звела до стелі пригаслі очі і тихеньким, нерівним старечим голосом почала заводити. «Гляжу я безмолвно на черную шаль и грустную думу». Зітхнула, схлипнула і дух Богові віддала. Оповідач трохи перемовчав, далі почав тихіше. «І от, браття мої милі, хоч вірте, хоч не вірте, а у покійниці в грудях почало щось густить дзищати. Дедалі дужче. І ось відразу вилітає з неї він, отой самий Гець. Великий, рудий, волохатий, з безлічу, як у стонога, пазурястих ніжок, на яких позакипала кров. Обкружив він кімнату, не перестаючи дзищати, підлетів до самого носа Миколи Степановича і наполовину людським голосом, наполовину цапенем задренчав: «Мазніца паланіца, мазніца паланіца». Мазнув хвостиком по губі бідного Миколу, зареготав і вилетів у вікно. А Микола Степанович як стояв, так каменем і повалився додолу непритомний. Оце вам така казка. Може, він брехав, може, казав правду, того не знаю. А тільки я переказав вам від слова до слова усе те, що почув від самого Миколи Степановича. За що купив, як кажуть, за те й продаю. Петро Сидорович вибив люльку об камінь і став ховати її в кишеню. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.